десь близько 6 місяців назад ми відкрили за адресою вулиця Грядна, звіс 5, таку цікаву інституцію, реформаторську інституцію, я б сказав, для України, яка називається «Молодіжний центр». Сьогодні в парламенті в першому читанні вже проголосований закон про молодіжні центри, які є десь частково калькою з європейських законів, законів Америки, які стосуються виховання, роботи з молодими людьми. Власне, от ці квадратні метри сьогодні слугують таким середовищем для того, щоб молоді люди могли збирати свої організації, приймати свої заходи. Ну, такий у нас є білий круглий стіл, за яким збирається дуже багато громадської активної молоді. Ми своїми силами забезпечили дане приміщення, все, що тут є, десь кимось принесене. В такому приміщенні поміщається 25 людей, плюс-мінус можуть бути стоячі люди. Це дуже обмежує можливість проведення масових заходів. Це збори нормальної громадської організації, проходять абсолютно адекватно. Але якщо ми кажемо про захід, так, форум, я не знаю, презентацію, якийсь воркшоп активний, ну, на жаль, ми не маємо такої можливості, але вона дуже сьогодні затребована нашими організаціями. Проте ми дуже гостро відчуваємо, що молодіжний центр – це формат, який потребує набагато більших приміщень, які будуть функціонувати за ідеєю хабу, відкритого простору, де кожен може прийти, знайти своє місце для роботи, провести свій захід безкоштовно. Це, по суті, таке місце, де стикується громада. Ми відразу почали шукати приміщення по Луцьку, де ж можна здійснити таку роботу. Це має бути приміщення в центрі міста, на першому поверсі, де є легкий доступ для людей з обмеженими можливостями. Це приміщення є комунальної власності, і до того тут працювали громадські організації. Правда, там були досить такі, ну, скандальні речі з власниками, які його орендували, адже вони дуже багато грошей заборгували в обласній раді. Це достатньо хороше, якісне приміщення. Тут може бути хороше місце для того, щоб збирати громаду, комунікувати, навчати її, відпочивати. Ви бачите, що воно зараз, в принципі, є опечатане, адже комісія обласної ради наклала на нього, в принципі, арешт. І подальша доля його сьогодні залежить від того, як поведе себе сесія, як поведуть себе депутати. Ми б хотіли, щоб до нас прислухалися. Ми сьогодні звернулися головне до голови обласної ради, який, в принципі, є розпорядником комунального майна, з яким працює відповідна депутатська комісія, яка займається комунальним майном, щоб зробити обласний центр. Тому що ми працюємо по області. Тому ми звернулися, власне, до обласної ради. Ми направили такого листа. Лист підписало більше 20 організацій. Ми спілкувалися з депутатами обласної ради і мені імпонує їхня позиція. Ми спільно підготуємо проект рішення, подамо його на розгляд, можливо, цієї сесії, можливо, наступної. Але я дуже надіюсь на підтримку саме депутатів обласної ради в даному питанні.